хочу вчитися і знати все. Я хочу вчати хімію. Тут теж є друзі, їх теж багато. Я хочу здесь вчитися, хочу багато знати, я хочу бути умним. Сьогодні у 34-й школі відбулася посадка першачків. Батьки та учні знайомляться з вчителем. Дізнаються, як відбуватиметься навчальний процес. Сьогодні у нас була посадка. Всіх дітей ми посадили, зустріли і батьків також. Їх дуже багато, ви самі бачили, в цьому році набрали 37 учнів. Це дуже багато. Буде дуже важко, але я сподіваюся, що за новим стандартом ми все утрясемо і все у нас буде гаразд. З 2018-2019 навчального року школярі навчатимуться по-новому за реформою Міністерства освіти та науки. Нова українська школа, як для мене, це школа, яка готує дітей до життя у новому світі, де діти навчаються, де діти, вірніше, здобувають не тільки знання, вони вчаться працювати у команді, вирішувати свої проблеми, співчувати і не бояться робити помилки. Оце саме головне. Ну, а чим же відрізняється нова українська школа від нашої старої? Це, по-перше, критичне мислення, дитина знаходиться в центрі уваги, дитиноцентризм, інтегроване навчання, індивідуальний підхід до кожної дитини, розвиток творчих здібностей кожної дитини. Ну, я думаю, що тут треба сказати, що треба, щоб і вчитель був теж творче розвинути, тому що тоді буде нецікаво йому працювати в такому класі. Партнерство – це дуже, мені здається, головне, коли знаходять спільну мову учень, вчитель і батьки разом об'єднуються, тому що без допомоги до батьків ми не справимося з таким завданням. Ну і нові методи, підходи у нашій роботі. Батьки учнів перших класів розповіли про свої очікування від нової української школи. Те, що нам обіцяють, то має бути добре, тому що нас навчали читати, писати, а обіцяють, що дітей навчать, як в старому фільмі, «Я їх хочу думати». От обіцяють, що їх навчать все-таки мислити. Мені подобалося, що немає цього рюкзака 5-кілограмового. Пообіцяли, що діти нас будуть вчити новому. А там посмотрим. Великі сподівання на те, що за новою програмою, яка зараз впроваджується в нашій державі, все буде гаразд, моя дитина її освоює та буде гарно вчитися. Дитина йшла з великими сподіваннями також до школи сьогодні. Сказала, що за вказаною програмою дуже легко вчитися, легко освоюється весь матеріал. Дитина, граючись, фактично вчиться. Голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тарас Кремінь розповів, що реформа вплине на заробітну плату вчителів. Сьогодні вчитель-початківець може отримати заробітну плату від 6 до 7 тисяч гривень. Що стосується цього року, на початку 18-го було доручення уряду, і в січні місяці органи місцевого самоврядування додатково почали доплачувати ще 25%. І за результатами виконання і перевиконання бюджету першого півріччя, я сподіваюся, що ми зможемо з вересня, можливо, жовтня, вчителям додатково ще доплачувати ще 25%. Але я проти того, щоб доплачувати всім без чітких критеріїв. Критерій повинен бути один – це добровільна сертифікація, це результати ЗНО і якість проведення науково-методичної роботи, ну і, звичайно, це проєктна діяльність. Повинні бути критерії, повинні бути мірила, тому кращі вчителі повинні отримувати найкращі заробітні плати. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.